Доброго дня, доброго вечора. Слава Україні! Це наш позачерговий випуск UMN. Дякую всім, хто нас дивиться. І сьогоднішня наша розмова буде із людьми країни, яка з перших днів повномасштабної війни нам допомагає. Та й не тільки помагали задовго до початку повномасштабного вторгнення. Ми поговоримо про допомогу Україні Швеції від Шведського благодійного фонду, але в першу чергу ми зачепимо тему електрогенераторів. Адже з початку енергетичної кризи і масштабних ракетних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури Швеція одна із перших відгукнулася на потребу українців електрогенератора. І як нам стало відомо 3 тижні тому, тобто менше місяця, як діє постанова уряду про те, що електрогенератори будуть возитися в Україну без сплати мита, з'ясувалося, що мито не беруть, але митники вимагають від перевізників хабаря. І з цим до мене звернулися мої друзі, мої однокласники, які вже кілька років мешкають у Швеції, які збирають благодійну допомогу, медичні засоби, і одяг, і їжу, а зараз почали збирати і передавати на Україну електрогенератори, сказали, що ось така виникає проблема, і перевізники, в основному це українські водії, вони стикаються з тим, що українські митники просто вимагають хабарі. Ми вирішили про цю тему поговорити із людьми, які живуть у Швеції, і з самими шведами, тому я представляю гостей сьогоднішньої моєї програми. Це Любов Сторожук, 1,5 року живе в Швеції, та Бен Нільсон. Це благодійний фонд «Сольогат Шаманія», так? Слава Україні! Пані Люба! Слава Україні! Героям слава! Рада вас вітати, дуже щаслива вже знайомство, бо ми так з пані Любою переписуємося протягом 2 тижнів, ну, в зв'язку із останніми подіями, з перебоями, з світлом, з інтернетом. Нарешті нам вдалося познайомитися і поспілкуватися, знову дякуючи моїм однокласникам. Сподіваюся, що Андрій, який про цю тему розказав, він до нас підключиться. Пані Люба, давайте тоді з останнього, про генератори. Швеція, шведи, українці в Швеції активно почали долучатися, спомін іншої допомоги Україні, почали активно долучатися до закупівлі електрогенераторів. Ваша благодійна організація теж цим займалася. Так, абсолютно вірно. Нас взагалі цікава історія вийшла з генераторами, тому як ми почали думати про генератори ще влітку. І абсолютно випадково дехто із шведів запропонував: у мене є генератори, завезіть в Україну. Ми не планували, звичайно, що то так буде необхідно. Ми возили абсолютно все і возимо абсолютно все, бо я знаю, що країні це все потрібно. І ми почали возити ще влітку генератори, ми возили їх 5 штук за одну поїздку. Вони були і беушні, вони були і нові. І була взагалі дуже цікава ситуація, тому що коли я пропонувала, типу, а треба генератори? Ну, і мені казали, типу, та, ну, якщо є, то давайте, а якщо є дизельні, то добре, а бензинові там, мабуть, не треба. І я казала Бенкту про те, що, ну, окей, якщо нам дають генератори, то ти тоді перепитай, там, ми візьмемо дизельний, а бензиновий не треба. І ми возили їх, возили багато, передавали на фронт, передавали, в основному влітку це було на фронт. Я можу перекласти зараз Бенкту? Так, звичайно. Так.
Jeg beretter om elverk som levererte vi i somras. Og vi hadde nå, vi hadde gammel elverk, diesel og benzin. Og jeg beretter om i somras behøvde Ukraina ikke så mye elverk. Потім згодом, уже коли прийшла осінь, коли ми зрозуміли, що ой, починається проблема, до нас почали сипатися купа листів уже від знайомих, які знали, що ми возили генератори влітку. Почала вже сипатися купа листів, запитів про те, що давайте, давайте, бо починаються проблеми. І вже тоді, вибачте на слові, не перебирали ні то, ні дизелем, ні бензином, ні новим, ні старим. Почали замовляти все підряд, все, що у нас є. І ось, ну, ось так, відповідно, нас підчистили до останнього. Люба, я скажу, що завдяки нашим глядачам ми про цю проблему розуміли. В нас є далекоглядний Роман Скрипін, який казав про те, що треба запастися, щоб в нас було альтернативне джерело енергії, щоб у нас була своя електроенергія, щоб в нас був свій інтернет, у нас є Starlink, ми про це подбали ще у квітні місяці, ну і ми можемо більш-менш автономно, безперебійно вести трансляцію, бо це, ну, це наша робота, це наш інформаційний фронт, це те, заради чого і для чого ми працюємо. І дякуючи нашим глядачам, ми зібрали кошти, ми закупили ще в Україні, ми закупили два електрогенератори, і вони чекали свого слушного часу. Як сталося після цих всіх масованих ударів по енергетичній системі України, кількох, які вже відбулися, то, ну, Роман був правий, ми дякуємо глядачам, що нас підтримали, але я би хотіла, ви влітку просто так сталося, що, ну, от були генератори, ви передавали. Чи стикалися ви тоді з проблемами на митниці, коли перевозили, ну, це обладнання? Ні, влітку у нас абсолютно не було ніяких проблем, і ми роздали по всім запитам, куди, звідки нас, звідки просили нас. Ми навіть забули про свій склад, який знаходиться у Львівській області, ми навіть там не забезпечили себе генератор, ми віддали все абсолютно. Але ось тут хоче Бенк дещо прокоментувати. Будь ласка. The generators. Yeah. We have sent over 20 to Ukraine, and our friends who walk together with us for generators, they burn for that to help Ukraine's people more. Om du vill du kan prata på svensk. Yeah. Yeah. Vi har levererat över 20 generatorer till Ukraina och det har blivit på något sätt ringa på vattnet. På grund av detta att en börjar prata och undersöka om de kan skaffa generatorer och nästa undersöker och nästa resa vi ska ha, då har vi kanske 4 eller 5 generatorer med och leverera. För det har blivit ringar på vattnet här i Sverige och alla vill kämpa för Ukrainas folk. Я зараз коротенько перекладу. Ми починали, як я вже сказала, починали ще влітку. І ти розумієш, шведи далекоглядні, вони ж то вміють якби думати наперед, і вони вміють продумувати, а якщо знадобиться. І відповідно оцей запит про генератори для України пішов від шведів. Тобто друзі Бенк та сказали, беріть, є. І ось вони спілкувалися один між одним і передавали генератори нам. Возили генератори, і возили, і відповідно возили самі, доставляли до пункту призначення. Але не було проблеми. І відповідно, коли ми почули про проблему доставки генераторів, я перестала ризикувати і передавати гуманітарну допомогу через українських хлопців, аби не наражати і нас на ризик, і їх на ризик.
І всі генератори ми відправляли лише автомобілями зі шведськими номерами і з водіями шведами, які мають громадянство або шведське, або фінське. Ага, Люба, тобто, якщо я уточню, якщо я правильно зрозуміла, якщо їдуть перевізники українці на українських номерах, і ну, неважливо, скільки генератор, то є ризик. Якщо їде швед або фін, то таких проблем не виникає на українській митниці. Абсолютно, так? Вірно, ти вірно розумієш. Так. Неважливо, скільки генераторів везеться. Ні. Ні. Я Depends inja problem när svenskar eller finska man levererar elverk. Men vi vill inte riskera och leverera via ukrainska killar. Sen är det så också att jag tror att solögat Shamania hittills har mycket, mycket goda vitsord om sig. You understand? Vitsord? They tell a very good word about us. Och gränspolisen har ringt någon natt här och kontrollerat om det är sanningsenligt det som står i dokumenten. Och alla dokument som är underskrivna av mig, de är 100%iga. Alla vet att det är 100% det som står i dokumenten. Ja. І ще одна причина, чому ми все-таки віддаємо перевагу, щоб генератори доставлялися шведами або фінами. Компанія, вірніше не компанія, фонд шведський, він офіційно зареєстрований у Швеції. Офіційно про цей фонд знає наше посольство України у Швеції. І офіційно наш фонд стоїть на сторінці, де заявлені міжнародні хаби по гуманітарній допомозі. І відповідно ми переїжджаємо кордон, один і той самий кордон. В основному їздять одні ті самі машини і одні ті самі водії. І прикордонники вже знають нас, тому що, ну, як мінімум раз в неділю наші документи, я роблю документи від фонду для наших перевізників, для українців, і я роблю ці документи і для шведів. Тобто фонд відомий і їздить уже не один рік, і не один рік наші документи є, документи фонду з'являються на кордоні як доказ того, що їде гуманітарна допомога. Відповідно, для нас краще, і тим паче зараз, коли ми бачимо проблему з генераторами, для нас краще і безпечніше, аби ці генератори доставлялися саме іноземцями. Це просто, ну, це просто дуже соромно, тому що в Україні війна, а тут українці українцям ще перешкоджають, і треба бути іноземцем, щоб тебе безперешкодно опустили і допомогли українцям на території України, де триває війна, де проблеми з енергопостачанням, пережити цю зиму. Буде нам нелегко, і ми розуміємо, що маємо божевільного ворога, і він на цьому не зупиниться. Це, ну, це привіт Українській державній митній службі, і це ганьбище, це велике ганьбище. Пане Бент, у мене питання до вас, як до громадянина Швеції. Ваша благодійна організація на вашій офіційній сторінці в 2018 році зареєстрована. Ще до початку війни, я знаю, мені розказували, що організація допомагає українцям. Я не знаю, чи пов'язана, Люба, українська школа, яку ви з цим благодійним фондом, ви якось переплітаєтеся, чи це одне й те саме, чи це при фонді ця школа працює для українців? Ні, українська школа – це тоді одна історія, тоді окремо про це поговоримо. Мене просто цікавить чисто людська позиція і чисто чому Бент допомагає Україні? Frågar till dig,
Тетяна Прокоде ом Сулгат Шаманія ок Українська школа ом Дом Коплер. Мен я са не іде уліка історія, мен варфюр ялпер до Україна. Ska jag göra en lång historia kort? Зараз буде довга історія, але коротко. Jag har alltid drömt om Ukraina. Я завжди думав, я завжди мріяв про Україну. Och när det var en delegation som kom och frågade 2017 om jag kunde åka till Ukraina och starta upp fester och glädjefester för barncancerdrabbade familjer. Абсолютно випадково я попав в Україну в 17-му році, з думкою про те, що в цій країні потрібен проєкт для онкохворих дітей. För om du har läst informationen så vet du att jag har en dotter som har haft cancer, som blev sjuk 1993 och jag startade upp glädjefester för barncancerdrabbade familjer som hade behandling med sina barn med cellgifter. Чому саме онкохворі діти? Я пояснюю це дуже просто, адже моя донька з 93-го року хворіла на рак, і відповідно моя діяльність почалася взагалі з 1993-го року, як тільки донька захворіла. І я розумів, що потрібна і їй допомога. Позитивна якась психологічна допомога, ну і потрібна допомога дітям, які разом із нею лежали в онковідділеннях у Швеції. Och 2013 var jag i Vitryssland på motorcykel. Då var vi en delegation med motorcyklar som var på Minsk barncancersjukhus med 198 drabbade barncancerbarn. Вітрюсланд. Ja, Belarus. Відповідно, я вже після 93-го року майже кожного року проводив фестивалі для онкохворих дітей, аби підтримати їх психологічно. Відвідував деякі країни, в тому числі Білорусію, Мінську лікарню, де є онковідділення дитяче. Вони їздили делегацією на мотоциклах з декількома шведами туди. Och när vi körde därifrån med motorcyklarna så kom drömmen om Ukraina. För det är så att när Israels folk, judarna, flydde från babyloniska fångenskapen, och då gick de igenom hela Ukraina och sen gick de till Litauen och bildade en koloni där. Sen gick de till Polen och bildade en koloni där. Sen gick de till Belarus och bildade en koloni där. Och första festen med baltiska länder för barncancerdrabbade familjer var från Polen, sen Litauen och sen var det meningen att det skulle gå till ett flygplan 2015 från Belarus. Och då fick vi inte lov av Lukasjenko att gå in med ett flygplan och hämta 50 personer med barncancerdrabbade familjer. Och då hade jag också en dröm om Ukraina. Men när jag tog kontakt med den ukrainska regeringen och frågade om jag kunde få gå in med ett flygplan och hämta 50 barncancerdrabbade familjer ifrån Kiev, då trodde de att jag var intelligensbefriad. Тепер коротко переклад. На той час я був в Білорусі, але я не доїжджав до України, адже в мене були контакти і в Білорусі, і в Балтійських країнах, де я проводив фестивалі для онкохворих дітей. Але так як в Україні в мене не було жодного контакту, я не знав, як туди дістатися, як мені знайти людину або знайти тих, хто думає так само, як я. І відповідно, чому почалася така діяльність Польща, Балтійські країни і потім уже Україна. Бен дуже багато читає, він є прихожанином церкви, він дуже багато читає Біблію і він розказує, що ізраїльський народ. Він пройшов путь по цим країнам. Відповідно, ізраїльський народ,
відновив себе як нація. І так само він пройшов оцей путь до України через Балтійські країни, через Білорусію, через Польщу і знайшов, скажімо так, вхід до України. І це не випадково, наче ж прапори однакових кольорів. Так, абсолютно. І знову ж таки, лише потім ми почали говорити, ой, а у нас же то однакові кольори, а потім він ще й говорить, ой, то в мене, у моєї ж дружини блакитні очі, а у шведок блакитні очі теж, а вони ще й блондинки. Та, ну, так, а звідки походять Рюріковичі? Від вікінгів? Рюрикович князь, де Стуркунінг і Україна, то Ханхаконекхун медвікінгс. Och sen tror jag så här att det allra viktigaste i allt detta med Ukraina i hela världen, för vi har fått erbjudan vi har fått erbjudanden från olika länder i världen att starta upp glädjefester. Och det som jag tror har gjort att de här festerna har överlevt, det är att man ska inte se på stora gänget. Och att det var 1500-2000 personer på en fest. You understand? Ja. Utan man måste se så att man kan få ett leende från ett barn som väntar på att ramla ner i döden. Att kan man få ett barns ögon till att glittra like this av glädje som väntar på att dö. Då har man laddat batterierna på den och då är det värt allt jobbet. Він приїхав в Україну для того, аби побачити в очах українських дітей світло і радість. Відповідно, починали ми знову ж таки із онкохворих дітей України. І після, але це вже був, тобто ти розумієш, це вже було далеко. В 17-му році, так. Це було далеко після 2014-го. Ну так, але війна тривала. Так. Так. І він сказав, що ой, а в Україні ж є діти, які постраждали від військового конфлікту, який продовжується в Україні, в східній частині її. Угу. Ну і відповідно ми потім почали вже говорити про те, що така підтримка потрібна і дітям, і сімей, які постраждали від військових дій на той час, угу. І сімей загиблих. Угу. І в чому? Так, якщо Бенд хоче додати, бо я хочу уточнюючи питання. Det finns en fråga till, eftersom jag sa att så snabbt kom till Ukraina började du tänka på barn som från krigets familj. I'm sorry. Kan vi ställa en mer fråga? I'm sorry, but when I had a party here in Sweden, förlåt, ja. När jag hade fest här 2015 i Sverige, då fick jag en dröm om att nästa fest i framtiden ska vara för krigsskadade barnfamiljer, för handikappade barnfamiljer, för barncancerdrabbade familjer och krigsskadade män och kvinnor från kriget. Och när vi kom till Kopanitski maj 2021, då ställde de frågan, då presenterade de sig i den delegationen i den ordningen som min dröm var. Och då visste jag att det här var förankrat av Jesus och därför kämpar vi för detta. Ja, korotenko znovu. 15-му році фонд зробив велику-велику вечірку для онкохворих дітей не тільки Швеції, а і Литви. Литва, Польща, приїхали діти з Литви, з Польщі і з декількох міст Швеції, де знаходяться великі дитячі онковідділення. І вже з того часу Бен почав думати про те, що потрібно допомагати не тільки онкохворим дітям. На таку вечірку, на такий фестиваль потрібно запрошувати дітей інвалідів, дітей, що постраждали від військових дій. Тобто перше зернятка
думок про дітей, що постраждали від військових дій, почалися ще в 2015 році. Секунду, ви можете прийти, Тетяна. Yeah, but I want to explain, because this happy from the heart, it's the same heart, happy for children with war or all things of this. І він каже, от ту радість, яку отримували діти під час фестивалю, ми не можемо її ділити на радість для дітей онкохворих чи на радість для дітей постраждалих від військових дій. Це одна і та сама радість. Це одна і та сама позитивна емоція якась така. Вау. І коли почалася повномасштабна війна з 24 лютого, як переформатувалася і чим почала займатися фундація ваша? А, can you bring Tom, Катя? No problem. Бен говорив також, я ще не встигла перекласти, що ми один із фестивалів провели, ми провели два фестивалі в Україні, в Києві, і в 2021 році ми провели фестиваль з нашими партнерами у Кропивницькому. А ти знаєш, що Кропивницьке місто велике, місто полкове, як вони зараз між шведами говорять, Регіментстад, тобто полкове місто. Ми приїхали туди з делегацією і приїхали з фестивалем, відповідно. І на той час, в 2021 році, шведи побачили, наскільки місто міцне і наскільки там діти, які відвідали фестиваль, пройняті оцим військовим духом. Вони, знаєш, у них більшість тат-мам служили і служать. І вони на той час вже побачили, що ого, так є стільки багато сімей, які постраждали від війни, яка точиться в Україні з 2014 року. Тобто, і вже з 21-го року ми почали відправляти допомогу дітям військовозагиблих. І почали співпрацювати дуже тісно із Кропивницьким. І, звичайно, як тільки почалася війна 24 лютого, перше, що ми зробили, це акцентували свою увагу на наших партнерах з Кропивницького, адже ми знали, що у них тісний зв'язок із військовими, у них тісний зв'язок із... Вони недалеко, відповідно, від східної частини нашої України. Тому ми почали... Перші наші гуманітарні допомоги пішли саме по запитам Кропивницького, волонтерів Кропивницького. Угу. Тобто у вас... Тобто воно не було переформатового конкретно. Тобто ми його, знаєш, так помаленьку, починаючи з 5 коробок для дітей військовозагиблих, а потім автомобілі, а потім фури. Угу. Любо, в нас вмикається наш Андрій, але я би хотіла, знаєте, ми почали тему... Я не знала, що благодійний фонд займався допомогою онкохворих діт, але це, бачите, нічого немає випадково і нічого випадково не стається, тому що те, що спочатку проїхали Білорусь, а потім країни Балтії, а ці країни перші нам протягнули руку допомоги, перші нам підтримали і віддають величезні кошти із своїх бюджетів на підтримку і завжди першими відгукуються на проблеми в Україні і на військовий захист, тому що це наші сусіди, наші партнери, це не випадково. Але я би хотіла, щоб ми подивилися, ви заговорили про дітей. Влад, ми можемо, я там в сьогоднішній версії 35-38, ви кажете про дітей, які потребують. В нас, на жаль, в Україні діти – це всі діти, які потребують допомоги, бо це все є діти війни. Ну, кожна... Уже по факту так. Кожна дитина в той чи інший спосіб є травмована. Є травмована, а найбільше травмовані ті діти, які перебували, бачили війну на власні очі, або ще гірше, втратили своїх рідних і близьких. Ми подивимося це
Тернопільські дітлахи, які через малюнки розповідають про своїх батьків-захисників. І наступне – це, ну, в нас ще повністю Україна не перейшла на новий церковний календар, тому в нас Миколая буде 19 грудня. Син загиблого поліцейського пише листа Миколаю. Два відео, давайте подивимося, а потім повернемося до розмови. Добре. Мене звати Віка, мені 8 років. Моя мама працює в Національній гвардії України. Вона патрулює по місту. Вона ловить поганих людей. Ми з мамою любимо готувати піцу і сирники. Мій тато захищає Україну, і я часто згадую, як ми грали у футбол. Він самий сильний. Він працює в МФС. Він нас гордіться. Через мистецтво діти висловлюють свої почуття та емоції, що дуже важливо у період війни. Маленькі жителі міста та області долучилися до конкурсу малюнків «Я у безпеці з МВС». Це тут чукерка, це солдат, це Україна, це чіпси, це Кока-Кола. А Миколай де? Це Миколай, оце самоліт, оце солдат. Ну що тобі стільки солдатів? Ну це просто мішки з піском, а це солдат, то солдат. Добре, а мішки з піском тобі на що? Самоліт. Щоб... Ти думаєш, що Миколаєва в мішок його поміститься твої мішки з піском? Так. І ти хочеш, щоб то все тобі Миколай приніс? Так. О, Андрій, привіт! Україні. Героям слава! Так, до нас приєднався мій друг, однокласник Андрій Веркалець. Це він розказав про проблему генератора, а ми вже тут почали говорити взагалі про проблему і про травми наших дітей. І я, повертаючись до відео, розкажу, що останній хлопчик – це син загиблого поліцейського. І ну, він намалював от такого листа до Миколая, що наші діти просять – танків, ракет, а для себе тільки дві мандаринки, дві цукерки, кока-колу і мішки з піском, ну, щоб було де сховатися. Це є реальне дитинство наших дітей. Ваптон фо солдатерна, а баратон сітрун фо хвель. Ну, гері, що, гірш, мамшан. Дай мне их он комментарий. Що, Люба, щось Бент казав? Та, я йому перекладала всі два ролики, і... Куратор Дуінте? Не. Ще не плаче. Бент ще не плаче, але ми теж від фонду зробили... Ти розумієш, Таню, я хотіла якось об'єднати дітей України, бо я знаю, що багато виїхали, і ми теж започаткували конкурс з однією з організацій в Україні, яка є нашим партнером, і зробили міжнародний конкурс між дітьми недільних, суботніх українських шкіл по світу. Ти не уявляєш, скільки людей відгукнулося, і ми цим конкурсом, вони малювали просто єдину тему – ми українці. І доєдналися діти з України, доєдналися українці, діти українців, які в Японії, які в Балтійських країнах, у Швеції, в Німеччині, Емірати, ну, тобто Нью-Йорк. Я була в шоці. Це, Люба, це діти всі українці, так? Чи діти українці, які приїхали. Так, да, це діти України, так. Да.
які просто роз'їхалися зараз по світу і ходять в українські школи по світу, відвідують заняття з української мови, бо вони хочуть вивчати українську мову, вони не хочуть її забувати. Ці діти будуть святкувати Святого Миколая, і я тут навіть не доєднуюсь до якогось календаря, а для них Святий Миколай є Святий Миколай. Якщо треба мішки з піском, то ми можемо попросити у Миколая мішки з піском двічі, і 19-го, і не 19-го. Люба, в нас... Миколая ще краще. Ні, дивіться, я вам скажу, що, ну, по-перше, дорослі, ті, хто розуміє, особливо військові, вони Миколая будуть просити зброї, закрите небо і сучасні протиповітряний захист. А знаєте, що діти кожен пише, що Путін здох? І все. Ну, ми з тобою говорили, це діти війни. Так. Що ми можемо зараз зробити? Це вже є. Ну, нам з цим треба буде жити, на жаль, через нас, дорослих, діти мають переживати ці жахливі часи і мати такі от військові травми. Щось ми зробили не так, ми дорослі. Андрію, ми вже проговорили про генератори, але оскільки ти безпосередньо стикнувся з цією проблемою, тобто, ми з'ясували, що шведи почали передавати генератори Україні ще влітку. Тобто, тому вони були далекоглядні, вони розуміли, що така проблема виникне ще до того, як почали москалі атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. От. Але, як виявилося, тоді, коли потреба зросла в Україні, а генератор зараз – це є продукт, товар номер один – по потребуваності, і зараз Україна звучить під звук генераторів, ну реально, от заходиш сюди темно, а звучать, гудить тільки генератор. Бен сказав, що, і Люба сказала, що якщо везуть генератори на шведських або на фінських номерах, то на митниці проблем не виникає. Якщо їдуть на українські перевізники, то виникають якісь проблеми. З того часу, коли ми з тобою говорили і підняли ви цю тему, чи змінилася якась ситуація? Останній раз я якраз звертався до Люби за допомогою, вони перевезли 4 генератора. Проблема в чому? Я передавав генератори, не було проблем ніяких. І останні часи просто перевізники кажуть, ми не візьмемо, тому що наші, як завжди, почали не гроші знімати. Кожен генератор треба доплатити. І воно ніяк в голову не вміщається, тому що вроді би закон вийшов. І знов починається, як завжди, звичайно. Проблеми тільки з нашими. Да. Дивися, я тобі скажу, в чому була тоді проблема. Тому що вийшла постанова уряду. От, а постанова – це таке протокольне доручення, а потрібно було, щоб вийшов законопроект, зміни до митного законодавства, щоб митникам конкретно прийшли інструкції, як що робити. Ну, звичайно, вони могли закрити очі, тому що такі самі українці і знають, в чому проблема, але це є, ну, це людський фактор. Хтось виявився нечистий на руку, а хтось порахував, що, ну, от, давайте, от, вас ціна там генератора. Я не знаю, яка вартість, до речі, генератора середня там? Вона зараз, конкретно зараз наразі нема взагалі ніде, нічого не знайдеться. Діло в тому, я що хотів сказати, людський фактор завжди грає. Останнє. І щоб дійти до свідомості, мабуть, йому треба сидіти на вулиці в холоді, і може б він тоді пустив генератор. І ще що хочу сказати. От як вирішити це питання, мені так виглядає. Не треба ніяких законів, ні підзакони. Треба просто зняти наш цей каральний момент. Вони повинні провіряти людей, які їдуть, заїжджають. З них зняти повноваження обов'язково. Це не митниця, це є, як це сказати, така корупційна яма, а не митниця. І
вона була завжди, треба якось зупиняти це в корінну, так. Тому що це буде проблема завжди. Немає значення, молоді приходять, не молоді. Вони вчаться брати гроші за день-два. Є ще питання, наприклад, до самих людей, які переводять. Можливо, їм треба перестати. Це ж важливий запит. Вимагати, сказати, от є закон, і чого ви хочете? Я ж не везу нічого, ну провіряйте. Як це вирішити? Наразі воно, напевно, ну, не знаю. Тяжка історія. Була потреба, як то законотворчі і всі бюрократичні моменти, вони вже доганяють потребу, вимогу часу. Чомусь шведи знали, що потрібно будуть генератори, нам передавали, а уряд якось так, коли настала зима, коли почали бомбити наші електростанції, то і люди самі, ну, почали вимикати світло, люди потребували електрогенераторів, бізнес наш, підприємстві, прості громадяни, то почали доганяти всіма постановами, ніби дали добро, але потім, ну, як кажете ви, почали виникати проблеми на самій митниці. Внесли Верховна Рада, тобто це вже ми говорили з 11 листопада, уряд сказав, що не буде мита, потім ми говорили, що насправді от є от таке щось там не врегульовано, тому вимагають хабарі, хоча це не є оправдання. Чи є якась остання інформація за останні дні, бо начебто Верховною Радою прийняті зміни в відповідне законодавство, щоб цей процес був абсолютно прозорий, відкритий і максимально простий для везення генераторів в Україну. Ну, останній там тиждень часу. Я ще зараз чекаю, я маю два генератора, я чекаю на перевізника, послухаю, що він скаже, він приїде завтра, я буду завтра з ним, візьме, не візьме, як він буде відноситися. Я хочу ще трішечки часу, я тобі скажу ще одну таку річ. Не всі є свідомі люди, навіть серед шведів, тому що тиждень назад я знайшов автомобіль для військових. І я приїхав до нього, він почув, ну, діалект досить, і я його попередив, що я не дуже так шведською мовою розмовляю, перфект. І він каже, звідки ти? Я кажу, з України. І я кажу, цей автомобіль буде їхати для військових потреб. І він відмовив, сказав, вибач, але я тобі не продам його. Я кажу, а причина? Він каже, я не хочу бути, я так зрозумів, він пояснив, що я не хочу бути учасником у воєнних діях, і ніби автомобіль, це мій, він не буде задіяний на таких цих. Ну, в нього ж автомобіль, а не танк, і не патріот, і не хаймерс. Ні, на що я йому міг тільки по-українськи сказати, що через таких, як ти, вона ніколи не закінчиться, тому що це пасивні люди, яких, ну, не знаю, це на їх совісті лишиться, але для мене це не є нормально абсолютно. Так, Андрій, ми з тобою домовляємося, що є два генератори, які будуть вести українці, так? Так, наші з Тернополя, хлопці будуть. Просто, якщо зараз можливості є, є мобільний зв'язок, є покриття, то можемо навіть просто з митниці включитися, передаємо привіт виконуючому обов'язки. Так, тимчасово Державної митної служби, будемо запрошувати його до наших етерів і, в принципі, взяти цю ситуацію під контроль і долучитися до нас, навіть до наших етерів, щоб пояснити, як це так стається. Знаєте, одне питання. Є такий нюанс великий. Так, кажи, Андрій. Є такий нюанс великий. Невже в час війни нам потрібен якийсь закон для того, щоб зробити своїй людині добре? Невже цей митник, який знаходиться на службі, не розуміє, що цей генератор буде служити його братові, сусідові, кумові, які будуть не мерзнути? Невже для цього потрібен папір? Де оця свідомість?
дивися, є свідомість, але є, якщо безперешкодно долають митницю і провозять генератори фіни і шведи на шведських номерах, то ну, це так само можуть робити українці, але українець українцю, тобто таким чином дуже сильно в лапках допомагає. Закони потрібні, і для цього в нас є законотворчий орган Верховна Рада, яка живе за наші податки, яких ми обирали, які повинні працювати. Тобто вони повинні працювати 24/7, так як це роблять хлопці на передовій. Але чомусь вони знову зробили якось не так. Тобто не то, що ще до того, як наші шведські друзі почали проявляти ініціативу і передавати генератори, ці закони повинні бути, і всі нормативні документи, і постанови Кабінету міністрів повинні бути були вже запущені ще влітку, бо всі розуміли, що зима буде важкою. Як виявилося, так воно і є. У нас машина зараз перетнула кордон з двома генераторами, невеличка, з гуманітарною допомогою. Знову ж таки поїхав швед на шведських номерах, але він буквально ось декілька годин назад, як перетнув кордон, тобто він нам не писав і не дзвонив. Відповідно, я приймаю якби таке рішення, що та все пройшло чітко, гладко. Але знову ж таки акцентую увагу на тому, що він поїхав з нашими документами, він поїхав з паспортом громадянина Швеції, поїхав на шведських номерах автомобілю. Ну, бачите, це просто мають подумати ті митники, що через вас, через тих, хто ласий на руку, на хабар, українці себе все рівно, навіть в час війни, коли всі розуміють, який сильний український дух, яка незламна і переможна українська нація, українці на митниці повинні себе відчувати якимось упослідженими. Давайте так, домовимося. Так. Таню, ще один коментар. Андрій, мабуть, погодиться. Не кожен швед перетне кордон з Україною. І не кожен іноземець перетне кордон з Україною. Тобто вони можуть довести до Польщі, а потім знову це падає на наших хлопців. Що перегрузіть мене в Польщі, я вам перевезу. Але знову ж таки, наші хлопці або йдуть на ризик і платять свої кошти, аби тільки їх потім митники пропустили на територію України. Ну або кажуть, як Андрій каже, ну, вибач, не можу, бо мене зупинять і будуть щось з мене хотіти. Тому якби я дуже дякую тим шведам, які перетинають кордон з Україною, які їдуть по Україні туди, куди потрібно їхати. Це свідомі, сміливі люди. Так. Я сказав, що тиден знову до слід. Ja, jag sa att inte alla svenskar kan köra via gränsen. Men jag vill bara rikta ett speciellt tack till Ukrainas folk. Але я хочу передати спеціальну вдячність українському народу. Jag är mycket stolt över att jag får kalla mig vän till Ukrainas folk. I'm very proud that I have friends in Ukraine. Я дуже горжуся тим, що я маю друзів в Україні. For de har lärt sig att göra det här ordspråket. Gör det lilla du kan, gör det villigt och glatt. Він каже, я живу за принципом, і зараз такий принцип я бачу в Україні. Зроби найменше, що ти можеш, зроби найменше, що ти хочеш, і ти переможеш. Слава Україна! Героям слава! Я, слухайте, ви знаєте, що, можливо, на щастя, якщо б не війна, ми б не знали, скільки в нас друзів, і ми б не познайомилися із пані Люба, із вами, із нашими шведськими колегами, і не побачили, хто насправді є нашим другом, хто насправді нашим є партнером, союзником, який готовий підтримати Україну і українців до кінця. Це такий, позитивна сторона медалі війни цієї. От. Ну, але ми загартовуємося, на жаль, в бою, з втратами, з кров'ю і так далі. Я би хотіла просто, щоб ми цю тему про генератори і про українську митницю не завершували. Ми ставимо три крапки. Передаємо величезне вітання В'ячеславу Демченку, виконуючому обов'язки державної
Голови Державної митної служби України, зверніть на це увагу. Я знаю, що ви нас дивитеся, знаю, що ви стежите за нами, тому ми чекаємо вас в етерах, можливо, у вас будуть роз'яснення, можливо, ми будемо вручну через ваших представників регулювати ось такі питання, ганебні питання на митниці. І пану Бенту, дивіться, в мене є, от я не знаю, бачите, от я попросила свого сина, що він приніс, дивіться, що в мене є. Окей. Ага, так. Це куди? Це мені колись, це весільний подарунок від мого шведського товариша. Це він сказав, що це от шведські орнаменти, шведська вишивка. Привіт! Він впізнав, а я думаю, що така реакція. Ну, так. Так, мені сказали, що це, ну так, ми ж наша студія від, ну, зараз розміщується в Верховині, тут же ж Гуцулія, вишиванки і так далі, а це є домоткане полотно, ручна вишивка і чисто шведські орнаменти. І це цей фартушок в нас, це я ним користуюся, використовую. Є знав така, такий регіон Смоланду, це ота вишивка звідти, Берта мама зі Смоланду. О, бачите? Дитинство. Друзі, я вам насправді дуже сильно дякую. Це в нас сьогодні був, шановні глядачі, прем'єрний показ. Ми говорили із нашими шведськими колегами про підтримку Швеції в Україні, про наших українських волонтерів там, про українців у Швеції і про проблему на українській митниці, зокрема, перевезенням електрогенераторів. Цю тему ми продовжимо, а наразі я від себе, від нашої всієї команди просто хочу подякувати і нашим українцям, вам, Люба, Андрій, Зоряні, привіт величезний, і пану Бенту за підтримку Швеції. Швеція просто справжній друг України, і ми вам страшенно вдячні за все, що ви робите для українських дітей, для українських біженців, для України в цей нелегкий і важкий час, і я вірю, що ми разом переможемо і встоїмо. Слава Україні! Абсолютно. По-іншому не може бути. Героям слава! Все, па-па! Хей-го!